Поліція затримала підозрюваного у вбивстві чоловіка на заправці. Ми про це вбивство вам розповідали. Це місцевий житель 83-го року народження. Зараз відомо, що чоловік підійшов до автомобіля і впритул застрелив власника, який помер на місці від вогнепального поранення. Убивця, ймовірний вбивця, забрав ключі і втік на автівці. Подія сталася у Святошинському районі на кільцевій дорозі. Зараз на місці працює слідчо-оперативна група.